Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 62-й тиждень великої повномасштабної військової агресії, яку російський окупант приніс на нашу мирну землю. Цей тиждень ми називаємо світлим тижнем, тому що ми переживаємо присутність між нами Воскреслого Спасителя, святкуємо Пасху Господню. Ми начебто відчуваємо, як сила Воскреслого пульсує в тілі зраненого українського народу. І тому ми хочемо проголосити вкотре на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Владика Михайло Бубній, екзарх Одеський, благословив і освятив 1200 пасхальних кошиків для українських військових на передову. Ці великодні дарунки було придбано за пожертви вірних Української греко-католицької церкви. Російські війська обстріляли Слов'янськ Донецької області, снаряди поцілили в 3 5-поверхові будинки. Всього через обстріл постраждали 39 людей, 15 з них загинули, серед них дворічний хлопчик, 24 людини отримали поранення. Владики Степан Сус та Андрій Хім'як із великодніми привітаннями відвідали поранених військових. Після зустрічі і спілкування відбулася молитва на освячення великодніх страв. Їх передали військовим медикам і захисникам, що перебувають у шпиталі на лікуванні та реабілітації. У великодню ніч російські війська здійснили ракетний обстріл Снігурівки на Миколаївщині. Загинули 17-річний хлопець та 18-річна дівчина. Поряд з тілами лежав великодній кошик. Україна та Росія провели великий великодній обмін полоненими. Додому повернулися 130 українських військових. На Великдень у Львові владика Володимир Груця звершив воскресну панахиду на могилах новітніх героїв. За душі померлих захисників помолилися на Личаківському кладовищі. Єпископ привітав родини загиблих героїв із пасхальними святами. Війська Росії з артилерії обстріляли Херсон, район центрального ринку. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що поранено 9 людей, одна людина загинула. Блаженніший Святослав відвідав із душпастерським візитом Кропивницький, зокрема, побував у обласній клінічній психіатричній лікарні. Саме сюди раніше направили одну зі швидких, які церкві передали вірні з Австрії. Блаженніший Святослав поділився з медиками планами Української греко-католицької церкви у сфері лікування духовних і психологічних ран війни. Також отець і глава Української греко-католицької церкви зустрівся із вірними та духовенством. Блаженніший Святослав очолив літургію у храмі Різдва Івана Хрестителя, освятив місцевий новостворений осередок Карітасу і роздав продуктові набори від патріаршої фундації «Мудра справа». Цей час після Великодня, час світлого тижня, цей час особливих пасхальних зустрічей. Ми читаємо у Євангелії, що Христос, являючись своїм учням, приходить до них, щоб вони побачили Воскреслого, пережили з ним свою особисту зустріч. І тільки в контексті такої зустрічі з Воскреслим його учні до кінця розуміють зміст Святого Євангелія, зміст вчення нашого Спасителя, зміст Божого откровення. В часі цього світлого тижня ми теж намагаємося зустрічатися. Я дякую Господу Богу, що міг відвідати центральні і південні області нашої України, міг пережити ці пасхальні зустрічі у світлі Пасхи Господньої. Є такі відчуття, справді, що незважаючи на війну, незважаючи на те, що агресор продовжує вбивати, Воскреслий Христос продовжує оживляти український народ. Наші міста і села живуть, розвиваються, життя пульсує. Ми бачимо, як місто Кропивницький, наша Черкащина зуміли впродовж цього року не просто прийняти десятки тисяч внутрішньо переселених осіб, але їх інтегрувати, їх прийняти. Ті люди віднайшли свою гідність, своє місце в українському суспільстві. Наша церква, зокрема, через своє соціальне служіння, справді помогла людям, можливо, найтяжчий момент їхньої життєвої історії.
А душпастирство нашої церкви набуло яскраво терапевтичного характеру. Ми починаємо відкривати центри зцілення ран війни. Наші душпастирі, наші християнські психологи, наші центри соціального служіння ідуть назустріч потребуючим людям. І ось радість воскреслого у тих центрах зцілення ран війни є щось, що нам надає надію, щось, що справді зціляє, щось, що робить нас сильнішими. І ми бачимо, що воскреслий Христос є джерелом нашої стійкості, джерелом нашої надії. Люди, приходячи до церкви, шукають за ним, за тим Спасителем, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. На жаль, навіть в таких пасхальних часах ми переживаємо теж і драму смертей. Як важко є ховати молодих хлопців і дівчат, коли довкола все розцвітає. Але в тих днях ми йдемо навіть на наші цвинтарі, щоб там, на могилах наших покійних, заспівати «Христос воскрес із мертвих». І ми сьогодні просимо, наш Господи і Спасителю, зціли наші рани. Господи і Спасителю, покріпи наших дівчат і хлопців на фронті. Господи, воскреслий Спасителю, дихни на нашу батьківщину силою Твого воскресіння і обдаруй наш народ, зболений народ, Твоїм справедливим, небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Thank you.